Росія може завдати ракетного удару по аеропортах Польщі. Таке припущення висловив американський сенатор Марко Рубіо. За його словами, після низки поразок армії Російської Федерації на полі бою глава Кремля може віддати наказ атакувати аеропорти Польщі. На його переконання, така загроза видається реальнішою аніж ядерний удар. Зокрема, головною підставою такого рішення може стати так званий польський плацдарм, через який поставляють військову техніку для збройних сил України. Водночас американський сенатор наголосив, що не може уявити сценарій, згідно яким Путін виграє війну проти України. Нагадаю, раніше у Міністерстві закордонних справ Польщі заявили, що рекомендують своїм громадянам залишити територію Росії, а також в Польщі вирішили посилити охорону держкордону.